Мої вітання в ефірі «Тема дня». Сьогодні стартував проект «Всеукраїнська школа онлайн». На час карантину уроки транслюватимуть на офіційному YouTube-каналі Міністерства освіти України та на 11 приватних українських телеканалах. Більш детально пропоную переглянути зараз у відео. Наше завдання як держави – забезпечити кожній дитині вільний доступ до знань. З цією метою у понеділок, 6 квітня, стартує проєкт «Всеукраїнська школа онлайн». В рамках проєкту 40 педагогів з Києва на час карантину стануть вчителями для всієї України. Учні з 5 по 11 клас зможуть дистанційно вивчати 11 предметів за збалансованою програмою Міністерства освіти та науки України. Щоранку з понеділка по п'ятницю уроки транслюватимуть українські телеканали. 5 клас – канал «Плюс-плюс» та 112 «Україна». 6-й – канал «Зум» та «Ньюзван». 7-й клас – канал «Зік». 8-й – канали «Індіго» та «Уніан». 9-й клас – «Рада» та «UA-культура». 10-й – «UA-перший». 11-й клас – канал «М1». Слідкуйте за розкладом уроків, заохочуйте дітей до перегляду та долучайтесь до пізнавального контенту усією родиною. Залишаємось вдома, вчимось вдома. Власне, про навчання в умовах карантину. Сьогодні говоримо із Ольгою Хомою, начальницею управління освіти та науки Тернопільської облдержадміністрації. Мої вітання. Вітаю. А як вам старт такого неочікуваного проєкту, оскільки, мені здається, ніхто на початку року не міг собі уявити, як ми будемо закінчувати цей навчальний рік? Ну, ви знаєте, напевно, що дуже часто буває, коли наше життя так вносить певні корективи. І ми завжди маємо бути готовими до дійсно кардинальних змін. Так само сталося, на жаль, цього разу, коли уся педагогічна спільнота була, може, і не готова до певного виклику, так, щодо своєї роботи. Адже усі звикли, що ми ходимо до школи, відвідуємо звичайні уроки, де вчитель розповідає, так, спілкується з учнем. Але, на жаль, біда, яка сьогодні є у всьому світі, торкнулася і нашої України, тому вчителі мали б змінитися, форма роботи їх мала змінитися. Ну і зрозуміло, що усі ідеї, пропозиції, які були надані як Міністерством освіти, так і громадськими організаціями, були враховані в роботі наших педагогічних працівників. Але разом із тим, сьогодні ми бачимо проєкт, всеукраїнський проєкт, так, школа онлайн. Це, насправді, я можу говорити, дуже велике досягнення щодо дистанційної форми роботи і навчання наших учнів. Бо як би ми не хотіли десь зрозуміти те, що карантин пройде, ми вернемося всі до звичного життя, наш навчальний процес продовжиться. Ми, на жаль, цього не бачимо, і, за словами прем'єр-міністра, ми чули про те, що карантин може для учнів продовжений бути і надалі. Тому саме онлайн-школа є тим великим плюсом для наших учнів, щоб ми могли закріпити той матеріал, який вже частково пройшли, і вивчити нове, те, що необхідне у подальшому навчанні і житті дітей. А чи мали ви змогу сьогодні переглянути якийсь урок із запропонованих? Чесно, не мала змоги, але читала відгуки батьків різних класів, які описували ті уроки, які вони бачили і приймали участь безпосередньо з дітьми. Я вам хочу сказати, що більша частина батьків у захваті від таких уроків. Говорилося про те, що навчання і саме програма і викладання вчителем того матеріалу розраховано на середнього учня, що є на сьогоднішній час дуже і дуже важливе. Це перше. Друге, що педагогічні працівники підійшли дійсно з відповідальністю і усією креативністю, яка може бути на уроках, для того, щоб учнів захопити. Адже ми маємо розуміти, що перший урок такий є надважливим для того, щоб наших дітей зацікавили і вони в подальшому хотіли брати участь у такій онлайн-школі. Можу ще один момент сказати, що наші діти сьогодні
сьогодні, готуючись до такої онлайн-школи, дійсно готувалися до цих уроків, ставали о 8 годині ранку, чекали на ефір, проводили руханки, які були в вигляді невеликих перерв. Тобто все вони це виконували і після цього сідали робити домашнє завдання. Власне, аби розмова була більш предметна, я пропоную зараз переглянути сюжет наших колег з ЮА1, який розкажуть, яким чином відбуваються ці уроки. Від себе можу сказати, що вони тривають по півгодини. Там є руханка, як сказала вже Ольга Хома, і починаються вони традиційно на телеканалах о 10-й годині. Звичайно, потім їх можна переглянути і на ютуб-каналах. Тож зараз дивимося сюжет. Мене звати Артур Борисович, і сьогодні ми з вами вивчатимемо всесвітню історію у 7 класі. Саме так відбувається процес підготовки уроків для учнів за проєктом «Всеукраїнська школа онлайн». Артур Борисович візняв уже 2 уроки із всесвітньої історії для 7 класу та 4 з історії України для 9-го. Учитель каже, що перед камерою уроків ще ніколи не проводив, і робити це важче, аніж працювати безпосередньо з класом. Це для мене новий досвід. Звісно, викладати перед учнями і проводити відеоурок – це зовсім різні речі, тому що в першу чергу немає зворотнього зв'язку, оскільки коли ти пишеш відеоурок, ти говориш на камеру. Ти не бачиш, як тебе сприймають оточуючі, ти не можеш комунікувати з оточуючими. Ми всі в очікуванні того, як це все буде виглядати. Трошки хвилюємось, тому що формат для нас дуже незвичний, але якщо будуть якісь помилки, будемо працювати над цим. Підтримувати контакт з учнями допомагають гумор, відкритість та повага до дітей, розповіла вчителька англійської Анна Кошель. Аби передати це через камеру, вона уявляє, що телеоператори – це її учні, тож пояснює матеріал їм. Ми починаємо з невеликого вступу, що це за тема, можливо, якісь цікавинки з теми. Наприклад, якщо ми говоримо про English speaking countries, англомовні країни, то намагаюся дати якісь такі факти, які не дуже відомі, не дуже загальні, але цікаві. Після цього ми вже переходимо до лексики і до тексту, в якому ця лексика використовується. Після цього граматика зазвичай пропрацьовується. Невеличке узагальнення, бліц-опитування по контенту всього уроку. І на цьому все. До проєкту залучили понад 40 київських вчителів. Відбирати їх Міністерство освіти попросило громадську спілку «Освіторія». Її представниця Анна Сидорук розповідає, відбирати доводилось дуже швидко. Але одразу після розсилки листів з пропозицією долучитись до проєкту зголосилося багато вчителів. Для вчителів також організували класний тренінг з того, як працювати в рамках дистанційного навчання, як працювати перед камерою, як поводитися, як навіть стояти перед камерою правильно. Віднавчали, хтось зрозумів, що навантаження буде дещо більшим, ніж уявляв, там дехто відпав, але ті, що лишилися, вони з дуже великим натхненням працюють щодня над цими уроками. Організувати всеукраїнську школу онлайн вирішило Міністерство освіти спільно із Комітетом Верховної Ради та Офісом Президента, щоб в учнів на карантині був доступ до освіти. Саме тому відеоуроки вирішили викладати не лише на сайті Міносвіти в Ютуб, але й транслювати по телебаченню. Уроки починаються з того моменту, як почався карантин. Тобто деякі школи мають можливості дистанційного навчання, деякі вчителі навіть хочуть, але не мають технічної можливості, бо через брак інтернету або якоїсь комп'ютерної техніки. Тому ми зробили таким чином, щоб ніхто не був, скажімо так, наздоганяючим. Да? Тобто ми починаємо з тієї теми, на якій закінчились навчання в момент, коли карантин вступив в дію. Вчителі проєкту кажуть, що дистанційне навчання є важким процесом навіть для дорослих, тому радять батькам нагадувати дітям про уроки та допомогти їм організувати своє навчання. Власне, варто додати, що розклад самих занять можна знайти на сайті МОНУ. Я також проходила сьогодні урок англійської мови і фізики, історії України для 11 класів. Дуже цікаво, насправді. Я б рекомендувала, напевно, що не тільки учням слухати ці уроки, а й батькам також. Власне, один момент хвилює. Я на ютуб-каналі подивилася ці відео стосовно телеканалів. Серед переліку є телеканали закодовані. Як із цим? Так, дійсно, сьогодні навіть до нас зверталися з питанням того, що деякі телеканали
є закодованими. Над цим Міністерство освіти працює. Я думаю, ми повідомили і думаю, що це питання до кінця дня сьогодні буде врегульовано і будуть надані окремі пропозиції, як розкодувати той чи інший канал для того, щоб учні могли переглянути те, що необхідно для них. Стосовно обов'язковості чи не обов'язковості, це таке навчання є обов'язкове для всіх, чи як потім буде з пройденим матеріалом? Наприклад, хтось зараз дослухається і буде навчатися за цими уроками, а хтось буде час собі проводити, як захоче, не навчаючись. Ви знаєте, це в першу чергу відповідальність батьків. Ми не будемо говорити в першу чергу про учня, бо вони у нас неповнолітні. І наскільки батьки є відповідальними, настільки учень буде брати участь у цих уроках. Сьогодні нікого не заставляють приймати участь в таких уроках саме онлайн і по них виконувати якісь певні завдання. Це дійсно має бути контроль батьків. Це має бути десь співпраця з педагогічним працівником з того чи іншого предмету. Бо я хочу сказати, що вчитель може коригувати ті уроки, які учень бачить, може давати додаткові свої завдання відповідно до тої чи іншої теми. А якщо це є підсумковий урок, бо сьогодні десь звучали такі зауваження батьків чи вчителів про те, що вони до карантину пройшли ту чи іншу тему. Я думаю, що це дуже актуальне для закріплення і дійсно дати невелику самостійну роботу, яку діти можуть виконати. І вчитель може ще, крім того, десь цю роботу оцінити і сказати, де учневі потрібно допрацювати. Власне, питання контролю і оцінювання. Ви вже сказали, що відповідальність зараз в значній мірі лягає на батьків. Яка відповідальність на вчителях? Тобто оцінювання вони якесь проводитимуть чи ні? Яким чином? Перше, ми маємо розуміти, що будь-яке навчання, яке сьогодні проходить, це є дистанційна форма. Не тільки онлайн-школа, яка сьогодні розпочала свою роботу, а є дистанційні уроки, які вчитель може самостійно записувати, який може у різних інтернет-ресурсах спілкуватися з дітьми, так, і десь пояснювати також той чи інший матеріал. Може давати невеликі контрольні роботи і також може їх оцінювати. Це є важливо, тому що для наших дітей має бути також певний стимул, адже будь-які закріплені знання – це зрозуміло, що їхня підсумкова оцінка. Якщо цього не буде, наші діти менш відповідальніше, на жаль, будуть відноситися до навчання, розуміючи, що вони у кінцевому результаті не отримують підсумок своїх знань. Тому вчителі мають знайти різні форми щодо оцінювання. Це можуть бути і онлайн-тести, і будь-що інше, що вони придумають у своєму. Це навіть може бути і у вайбер-групі, коли вчитель дає невеликі завдання, які діти мають вирішувати. В цьому проблеми немає, тільки дуже велике бажання самого педагогічного працівника, як він це має зробити, як він це має застосувати і саме як оцінити учнів. Коли вже повернуться в школи учні і сядуть за парти, для прикладу, міністерка Любомира Мандзій сьогодні говорила, що буде певний такий період, коли вчителеві потрібно буде зорієнтуватися, як засвоїли матеріал учні. Тобто від цього залежатиме, чи потрібно буде наново проходити ці всі уроки, чи от достатньо засвоїли? Я можу говорити про те, що так, дійсно, кожен педагогічний працівник має зрозуміти, на якому етапі на сьогодні, на той момент будуть їхні учні, чи вони закріпили той матеріал, який необхідно закріпити до кінця навчального року. Але ми маємо розуміти, що це може робити той педагогічний працівник, який відповідально відносився, який з дітьми комунікував, навіть якщо діти брали участь в онлайн-школі, так? Але разом з тим він спілкувався з дітьми, десь обговорювали цю тему, адже учень може безпосередньо своєму педагогічному працівнику дати ті питання, де він не зрозумів саме які моменти в проведеному уроці.
Адже не може оцінити там результат знань наших учнів і говорити, які знання закріпили той вчитель, який тільки у Вайбері дає домашні завдання, не пояснюючи нічого своїм учням. Такі, на жаль, прикрі випадки ми маємо і на території нашої області, коли батьки скаржаться на педагогічних працівників про те, що домашнього завдання дуже багато, а пояснення уроків немає нічого. Це, повірте, не дистанційна форма навчання. Це навіть не асоціюється з цією формою. І вчитель повинен проаналізувати свою роботу і розуміти, що він має таки надавати освітні послуги своїм учням, яких він читав у школі години. Ну, для мене, наприклад, зрозуміло, якщо якийсь клас в цілому справиться добре і буде зараховане їхнє навчання, пройдене, то більш-менш зрозуміло, будуть довчуватися ті, хто не засвоїли матеріал. Як буде в тих випадках, коли, для прикладу, 50 на 50 в класі дітей засвоїли матеріал, а 50 не засвоїли? Тобто ті, що, в принципі, вже розуміються, мають достатній рівень знань по цих темах, вони будуть ще раз наново проходити ці уроки? І довше так, вчитися, вони будуть, відповідно? Маємо розуміти те, що вчитель, коли оцінюватиме своїх учнів, так, і про те, що ви говорите 50 на 50, повірте, з того чи іншого, це може бути питання того чи іншого предмету, аж ніяк 50 на 50 з одного предмету. Чому поясню? Тому що якщо вчитель працює, якщо вчитель спілкується зі своїми учнями, то 99% учнів закріпить матеріал. Просто питання як? Хтось в більшій мірі його закріпить, хтось в меншій. Але всі вони отримують позитивний бал. Це може стосуватися інших предметів. Тобто ми будемо порівнювати різні, так, де вчитель не так відповідально відносився, і учні можуть взагалі частково закріпити той матеріал і за підсумковими оцінками, адже ми маємо розуміти, коли діти вийдуть на навчання, будуть певні зрізи знань, саме для, можу говорити, 9-х там 11-х класів, так, розуміння, як вони закріпили. Адже ми знаємо, що для 9-го класу державну підсумкову атестацію скасували, і їх оцінюватимуть за річними оцінками. Але все ж таки ми маємо розуміти, що вони знають. Поки що я не готова говорити, як це відбуватиметься, але я думаю, що коли виникають ті чи інші проблеми, вони є подоланими. Тобто завжди є комунікація з освітянами, як області, так, районів, так і з Міністерством освіти, для того, щоб вирішувати ті питання, які назрівають в період роботи. Всі ми вчимося, всі ми працюємо, всі десь спілкуємося на рівні взагалі всієї України, де маємо свою, скажімо, групу, де викладаємо ті чи інші проблемні питання, які виникають на рівні тої чи іншої області, і знаходимо, направду, єдине рішення, яке можна буде застосувати для педагогічних працівників, для учнів і взагалі в системі освіти. Якщо, для прикладу, карантин триватиме до кінця травня, а дітям доведеться повернутися вже, відповідно, аж в червні за свої парти, які тоді варіанти, коли може закінчитись це навчання, і чи буде в таких умовах якесь ущільнення програми навчання по суботам, чи ще якихось таких? Можу говорити про те, що навчання по суботах не буде, але ущільнення програми однозначно буде. Це перше. Друге, навчальний рік точно не закінчиться пізніше 1 липня, про те, що було озвучено Міністерством освіти. Хочу наголосити про те, що багато обговорювалося питання 1 липня, але нас насправді навчальний рік завжди закінчувався 1 липня з усіма іспитами, які були, державною підсумковою атестацією, яка проводилася в навчальних класах. Просто для когось вона швидше закінчувалася, де не було іспитів, а для когось вона пізніше, але до 1 липня і зовнішнє незалежне оцінювання здавалося. Тобто до 1 липня у нас навчальний процес завжди закінчувався, навчальний рік. Тобто тут проблеми не буде. У нас насправді буде дуже багато таких питань робочих, коли після 1 липня потрібно буде провести і зовнішнє незалежне оцінювання, розуміння того, як його провести правильно, для того, щоб якомога менше дітей були в одному класі, так, і ну, навіть в пункті тестування, для того, щоб не було таких скупчень, як було раніше, коли діти показували свої документи, для того, щоб їх пропустити в пункт тестування. Цього насправді
насправді скупчення не повинно бути, і зрозуміло, що над цим потрібно буде працювати. І другий момент, що навчальний процес для вступників, які саме підуть на перший курс, він розпочнеться набагато пізніше і точно не 1 вересня. Відповідно, від цього вже будуть і корективи, певні? Так, однозначно. Стосовно оцінювання, ми приблизно поговорили, все-таки будуть досить багато сюрпризів, напевне, так, пов'язані з тим, як потім вже визначати, хто як засвоїв, ДПА не буде, ЗНО залишається, тобто залишається багато викликів. Серед викликів, власне, такої форми навчання також є і доступність для учнів, зокрема, не всі мають інтернет, але все ж таки батьки можуть якось влаштувати таке навчання дітям, адже є можливість слухати уроки через телебачення. Однозначно. Стосовно тих дітей, для яких потрібен інклюзивний підхід, тобто діти з порушеннями зору, з порушеннями слуху, як для них вирішити цю проблему і не втрачати час і продовжувати навчання? Я думаю, що в нас є такі навчальні заклади, які працюють саме з дітками з особливими освітніми потребами, це і інтелектуальними порушеннями, це і порушення зору чи слуху. Повірте, що відповідні програми і педагогічні працівники розробляють саме для таких дітей, спілкуються з їхніми батьками, адже ми маємо розуміти, що вони працюють по індивідуальних програмах, нестандартних, які є для звичайних загальних освітніх закладів, вона є набагато спрощена, тобто з цими дітьми також працюють відповідно до їхнього розвитку і відповідно до тих програм, які вони можуть закріпити у навчальному процесі. Ще стосовно профтехосвіти, як в них із дистанційним навчанням, чи воно існує, чи взагалі нема? Я можу говорити про те, що у нас є. У нас працюють педагогічні працівники, але, повірте, питання для професійної освіти є найбільш проблемнішим – це проведення практики. Більша частина наших учнів мали на сьогоднішній час бути на практиці. Саме на тих підприємствах чи у приватних підприємців, з якими в них були заключені угоди, договори, і вони мали би відробляти виробничу практику. Це перше питання. У нас, до речі, завтра відбуватиметься така селекторна нарада невелика саме з керівниками закладів професійної освіти, адже ми маємо розуміти, що навчальний рік для них закінчується в травні місяці, стипендії закладені до травня місяця, так як навчальний рік продовжений і на липень чи червень ніхто стипендії не закладав, тут також у нас є питання. Тобто усі робочі проблемні питання ми зараз опрацьовуємо, що стосується і практики, що стосується і стипендій, для того, щоб ми могли рік закінчити без будь-яких проблем і наші діти отримали свої як свідоцтва про закінчення загальної середньої складової, так і атестати про щодо кваліфікованого робітника. Тобто є питання, так, по стипендіях? Чи будуть вони, чи в якому розмірі, чи в повному обсязі? Якщо вона буде, вона зобов'язана бути в повному розмірі. Це питання на даний час вивчається як Міністерством освіти, так і нами, які ми пропозиції можемо напрацювати для того, щоб все було добре. Не можу ще не запитати, яка ситуація із оплатою роботи вчителів зараз в таких умовах? Ви знаєте, ми завжди говоримо про те, що накази, листи Міністерства освіти, які є дуже актуальними і потрібними так, в роботі, то наші місцеві органи влади дуже сильно на них опираються, тобто там, де комфортно їм. Але ті листи, де стоїть питання заробітної плати, кожен може розглядати їх по-своєму. Тобто, відповідно, десь шукати економію коштів, де можна зекономити на педагогічних працівниках, де можна зекономити на непедагогічних працівниках. Тобто, говориться про те, що когось можуть відправити за свій рахунок відпустку, це є економія коштів, когось відправити на 2/3 або платити заробітну плату від окладу 2/3. Є такі моменти, але ми працюємо над цим, десь обговорюємо з місцевими органами влади, адже освітня субвенція до нас надходить в повному обсязі, тобто причин зменшувати заробітну плату педагогічним працівникам немає. Коли ми маємо
маємо лист, як спільний лист Міністерства освіти, профспілок, про те, що заробітна плата не звини педагогічного працівника на даний час має виплачуватися. Тобто проблеми, які виникли, так, надзвичайна ситуація, дійсно не звини людини, яка зараз працює дистанційно. Тобто на сьогоднішній час заробітна плата має виплачуватися в повному обсязі. Декілька батьків поскаржилися в міністерство стосовно ситуації в Тернополі із пожертвуваннями, скажімо так, заробітної плати на користь лікарів. Чи це було добровільно, чи примусово, чи як? Що відомо по цій ситуації? Можу говорити про те, що вчора спілкувалася з керівником управління освіти міста Тернополя Ольгою Петрівною Похиляк відносно даного питання. Вона говорить про те, що це була ініціатива самих керівників навчальних закладів. Це не було в примусовому чи в наказовому способі, тобто хто мав би бажання, міг би взяти у цьому участь. Іншої інформації немає, в принципі, можете її запитатися відносно даного питання і почути з перших уст. Так, власне, на жаль, мусимо завершувати вже сьогодні нашу програму. Дуже вам дякую, що прийшли до нас студію. Ми говорили, нагадаю, про новий проект, всеукраїнський проект навчання онлайн. Дивіться, навчайтесь, слідкуйте. Ми з вами зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.